Олег Валерійович, що на вашу думку найбільше вплинуло на, на ці дані, на ці цифри. Перше, я хочу сказати, що Володимир Зеленський, мій політичний опонент, але я дуже не радуюсь тому, що в нього падають рейтинги. Тому що, коли в президента падають рейтинги, це слабкий президент. Це означає, що цей слабкий президент не здатен проводити свою політику. Я хотів би, щоб в Україні був сильний президент. І щоб він мав інструменти і можливості виконувати свої порядки. Тоді при... треба обрати викон... Ляшка, ну... так і буде з часом. Я зараз говорю про президента Зеленського, mm -hmm. а не про некс-президент Ляшко. Е... Звучить добре. Да. Тому, е... коли падають рейтинги, для президента це погано. Він не позбавляється можливості проводити свою політику. Ну да, Хто в цьому винен? Зрозуміло, що сам Зеленський і винен. Не треба ні на кого кивати, ні на ляшка, ні на Тіграна, ні на канал Україна, який розказує правду про те, що відбувається. Надо подивитися на себе і зрозуміти, в чому причина. А я думаю, що головна причина одна: що люди побачили, що реальні зовсім інша ніж малювали у тому серіалі. Що реальність це зарплати в конвертах депутатів, реальність це зростання тарифів, реальність це абсолютно недоступні ціни в магазинах для більшості громадян, реальність, це коли 80% українців вважають, що влада веде країну не туди. Реальність це розпродаж землі і консервація за Україною статусу сировини колонії. Реальність це перші полоси світових змі, де наші представники української влади в компанії найогідніших корупціонерів. Реальність офшори влади і вимивання. Грошив з приватбанку і несплата податків. Українці це дуже розумні люди. Хто б що про наших людей не думав? От вони і оцінюють так, вони це зразу на рейтингах. А тому чому за останній місяць ця реальність так стала зрозуміла? Все Бо склалося ж... відставка разумкова. Я вважаю, це пірова перемога нинішньої влади. Вони вважають, що вони вирішили проблему. А я вважаю по-іншому, що в них навпаки з'явилась проблема. Це офшорний вшорний скандал. І... Офшори. Тому що я подивився: знаєте, що цікаво, Олег Валерійович Я не знаю, аби звернули на це увагу чи ні. В тому, Ж, досліджені е, спитали в українців, чи вірите ви, що у Зеленської і його команди є офшори. І що суттєво, 56,9% респондентів сказали, що вірять, що у Зеленського і його бізнес-партнерів є офшорні рахунки за кордоном. Е, більше того, тут бачите, що як було питання: а бізнесмен Ігор Каламоський, нібито виводив кошти з Приватбанку, в тому числі через 95 й квартал, 20, майже 23% сказали, що в це не вірять, але Ну, слухайте, це означає, що люди ну повірили у це розслідування Pandora Papers? Ми не знаємо це на 100%... Це це а так, і ще в тому пито, яке ви цитуєте. Там ще є одна важлива цифра. Яка? 80% українців вважають, що неприпустимо для політиків і для чиновників мати офшори. Да. Тому всі розмови про те, що офшори – це хорошо, коли виходять ці зелені уроди і розказують, там да, все нормально. У мене офшорчик один, у жінки офшорчик один, у жучки, у маньки, у люськи офшор по офшорчику. В чому ви признаєтесь? Ви виходите і бахвалите, що ви ховаєте гроші і не платите податків. Ну це амораль. У вас немає авшорів, Фалята? Немає і ніколи не було. І Ніколи не було і ніколи не буде. На чорта вони мені треба. Я просто коли я теж з вами згоден. Знаєте, в чому згоден? Ну якщо відверто і чесно про це говорити, без іронії. Що навіть, ну якщо ти політика кажеш, знаєте, я там був бізнесменом, до цього в мене були офшори. Я з багатьма політиками про це сперечався, зокрема у цій програмі. На вашому місці були ті, хто казали, ну е я б мав офшори, бо коли працював в бізнесі, це нормально. А коли прийшов в політику, позбавився офшорів, і це окей. Але мені здається, що ну, слухай, якщо ти там, не платив податки в казну країни, якої ти патріот, які ти хочеш кращого, да? то чому ти почнеш завтра бажати її кращого таким же чином? Ну, сумнів такий з'являється. Що, так? що мали б зробити? Представники нинішньої влади, які розказують, що вони не відмивали грошей через офшори, що вони не причетні до виведення коштів з банку Приватбанку, що вони не причетні до розкрадання коломойським коштів. Вони мають довести це. Тут треба прозорість і ясність, тому що 600 міжнародних журналістів стверджують протилежне. Вони стверджують, що це відмиті кошти, що це кошти з ПриватБанку, і що це кошти, які Коломойський вивіз з Приватбанку. Тому просто інтерв'ю для змі, де кажуть, що ми не відмивали гроші, недостатньо. Документи покажіть. Звідки отримали? Скільки получили, за що отримали, скільки заплатили податків і куди потратили ці кошти? А найкраще верніть їх назад сюди в Україну. Тим більше ви прийняли закон про податку, амнісію і так далі. Ви зараз хочете прийняти закон про підвищення податків для будівельників, для фермерів, для селян. Бабуся, город має 50 соток, і хочуть 20% ввести податку. Чому бабуся і свого роду повинна платити 20% податку? А ви із своїх офшорів ховаєте нічого не платите? покажіть приклад бабусям, дідусям, усім українським громадянам. Верніть гроші з офшорів, заплатіть податки. І немає значення, коли ви туди завели ті гроші в 12 му році, в 19-му, чи і зараз продовжуєте туди заводити. Володимир... Бо насправді ми ж не знаємо, да. чи сьогодні там продовжується ця діяльність. Тому верніть гроші, заплатіть податки. Я впевнений, що українці це підтримають. Володимир Зеленський сказав, що за цим розслідуванням попередній президент стоїть, Петро Порошенко. Пандора Пейпер за цим скандалом. Так Прошенко сам офшори має. Що, він сам проти себе розслідування організовує? Ні, ну, ні, в даному ні. випадку про Зеленського, щоб продемонструвати, що ти мене критикував за офшори, бачиш, на тому переміг у виборах, а ти сам такий же. Там 600 журналістів розслідувачів угу. Ці люди ризикують життям, викриваючи корупцію, викриваючи злочини світових лідерів. І в офшорах не тільки Зеленський, а там світові лідери. Як відреагували всі інші країни, цивілізовані, як кажуть, або навіть не цивілізовані, як нам здається, он країни Латинської Америки. В Еквадорі, в Чилі, да? в Еквадорі в процедура вибори. імпічмента, у Чилі процедура розслідування і імпічмента. У Чехії прем'єр-міністр програв вибори і його партія. Отак от реагують в цивілізованих країнах, де громадяни заставляють владу, щоб рахували з думки громадян, де владі не дають можливості красти. А коли нам розказують про боротьбу з корупцією, а самі виводять. Гроші ховають і не платять податків, і головний акціонер цієї влади не вернув ні копійки з украдених 5 мільярдів доларів Приватбанку, то де боротьба з корупцією, крім фальсифікованих і замовних політично мотивованих справ на своїх політичних опонентів. Для мене маркер реальної боротьби з корупцією це коли Коломойський верне 5 мільярдів доларів, які вони вкрали з Приватбанку. От тоді я поаплодую Зеленському і скажу, так да, нарешті в країні почалась реальна боротьба з корупції. А до тих пір, поки Коломойський ні одного долара не повернув українцям, які вони вкрали. Я вважаю, що в цій країні поки що боротьби з корупцією немає. Я навпаки вважаю, що ця влада робить все, щоб не подолати корупцію. Бо вони плоть від плоті і є тієї ж корупції. Ну, повертаючись до рейтингів, да, багато хто. Ну давайте так, окремі політичні сили вже кажуть, що це падіння рейтингу влади, це передумова дострокових парламентських виборів. От вже про перевибори дочасні йдеться. Є Д... підстава про це говорити. Це можливо, підстава для дострокових... цього слід добиватися. Давайте так спитати. Підстава для дострокових виборів вже є однозначна. 3% рейтинг рейтин довіри до парламенту. Загадайте причини, з яких Зеленський розпустив минулий парламент. Низький рейтинг довіри, відсутність підтримки громадян таких підстав у конституції немає. Але тим не менше він видав незаконний указ і розпустив парламент. І конституційний суд досвятив цей і правове свавілля. Чим цей парламент відрізняється від попереднього? У цього парламенту ще нижчий рівень підтримки. На момент розпуску попереднього парламенту той мав 8%, угу. Нинішній парламент має 3% довіри. Я вважаю, що по логіці нинішньої влади це є підстава для розпуску парламенту. Але